Господь з вами. І читання Святого Євангелія від Йоанна. Слава тобі, Господи. На початку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Воно на початку було в Бога. Все через Нього постало, і без Нього не постало нічого з того, що постало. У Ньому було життя, і життя було світлом людей. І світло світить у темряві, і темрява його не охопила. То було справжнє світло, яке приходить у світ. Воно освічує кожну людину. У світі він був, і світ через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх він прийшов, та свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, дав владу стати Божими дітьми, тим, які вірять у його ім'я, тим, які ні від крові, ні від бажання плоті, ні від бажання чоловіка, але від Бога народилися. І Слово стало тілом і оселилося між нами. І ми споглядали славу Його, славу як єдинородного від Отця, повного благодаті та істини. Слово Господнє! Слава тобі, Христе! Дорогі брати та сестри, на відміну від трьох інших євангелистів, а як знаєте, євангелистів є чотири, так? Євангелист Йоанн просто оригінально розпочинає писати своє Євангеліє. Ось діакон щойно прочитав нам вступ, так? Пролог так званий, перші вірші Євангелія від Йоанна. От порівняємо. Матвій, коли ми починаємо читати Євангелію від Матвія, він починає нам розповідати про родовід Ісуса Христа. Хто кого породив, пам'ятаєте? Багато-багато імен йде. Лука, перепрошую, Марко пише, починає писати свою Євангелію, розповідаючи про Йоанна Хрестителя, який пішов на пустелю, так, готуючись готувати шлях для Господа. Лука натомість починає своє Євангеліє, розповідаючи про батьків Йоанна Хрестителя, тобто Захарію та Єлизавету. І лише Йоанн, апостол, який писав останнім своє Євангеліє до християн, просто захоплює нас своїм вступом. Ще давньогрецькі філософи, я маю на увазі там 7, 6, 5 століття до народження Ісуса Христа, вони дискутували над тим, що є, тобто яка стихія стоїть на початку цього світу. Наприклад, філософ Фалес вважав, що на початку, тобто основою всього сущого, є вода як плинне зосередження матерії. Натомість філософ Анаксімен думав, що це повітря. Тобто, парафразуючи, можна сказати, Анаксімен казав, на початку було повітря. Так? Бо всі речі, вважав він, утворюються з нього шляхом згущення і розрідження.
Філософ Геракліт припускав, що на початку був вогонь. Він казав, вогонь є першопричиною цього світу, тому що світ виник з вогню і в вогні згорає, так казав. Потім натомість Геракліт припускав, що, перепрошую, Емпедокл натомість говорив аж про чотири таких корені усього буття у світі. Це вогонь, повітря, земля і вода. Тобто він казав, на початку були цих чотири чинники. Так? І Йоанн Апостол розпочинає писати своє Євангеліє в дусі давньогрецьких філософів. Він говорить, на початку було логос грецькою мовою, тобто слово. На початку було слово. А далі гарно, як продовжує, і слово було у Бога, і Богом було слово. Так? І далі говорить, що це слово втілилося, замешкало між нами. І це слово є, це слово було у Бога, і Богом було слово. Це просто, якщо вслухатися уважно в ці слова, ось цього прологу євангелиста Йоанна, вони просто заворожуючи красиві. Саме другу особу Пресвятої Трійці, Сина Божого, Йоанн називає цим словом, так, логос. Тут важливо уточнити, кажуть біблісти, що грецьке слово логос, яке він вжив, що на початку було слово, воно означає не тільки щось вже сказане, воно також означає і думку, і розум, і мудрість, що цим словом виражається. Тому, коли Йоанн Апостол називає Сина Божого логос словом, то можна також читати, для прикладу, мудрість на початку була мудрість, так? Ну, але менше з цим. Дехто питає, навіщо апостол Йоанн, говорячи нам про Сина Божого, говорить так складно? Чому він не вживає просто слова «син»? На початку там був Син Божий, так? І далі. Чому прямо не каже так? Ми з вами віримо, що Бог є один, але у Трійці Святій, роблячи знак Христа, так? Ми кажемо, згадуємо Трійцю, Отець, Син і Святий Дух. Ми маємо готову термінологію, до якої звикли. А він говорить «логос», так? На початку було слово, апостол Йоанн. Дослідники Святого Письма, деякі дослідники пояснюють, що він це робить так задумано під впливом Святого Духа, щоб ми, почувши слово «син», так? Син, не заплуталися і не зупинилися б лише на його тілесному народженні чи походженню від Бога Отця. І, можливо, б потрапили у єресь, як це зробили деякі секти, які заперечують те, що Син є Богом. Дехто стверджує, що апостол Йоанн таким початком влучно зробив алюзію до першого вірша з книги «Буття». Тому що у книзі «Буття», перша книга Старого Завіту, ми також читаємо перший вірш, пам'ятаєте? Ми читаємо «На початку», грецькою це «ен архе», «створив Бог небо і землю». І євангелист Йоанн також цим словом «ен архе», «на початку», пише, «було слово». Цікаво, що перекладачі Святого Письма, яке ми зазвичай з вами використовуємо вдома, це Іван Хоменко чи Іван Огієнко, те саме грецьке слово «ен архе» перекладають трішки по-різному, такими двома словами-синонімами. Тому що у книзі «Буття» вони переклали це «ен архе» на початку українською мовою «на початку створив Бог небо і землю». Натомість у Йоанна вони це переклали «ен архе» як «спокон віку». Ніби така два слова синоніма, так? Але в цьому перекладі, який вони зробили, є певна така теж думка. Тому що у книзі «Буття», коли вони говорять «на початку», то мають на увазі початок цього світу, так? Скільки світ існує? Ну, згідно популярного припущення, 4,6 мільярдів років, так? Тобто 4,6 мільярдів тому на початку створив Бог небо і землю, і пішло далі. Натомість, коли вони перекладають з грецької Євангелія від Йоанна,
вони не вживають це на початку. Ми так чули сьогодні в Євангелії, але саме ці два перекладачі, вони вживають «спокон віку», ніби синонім, але кращий. Тобто не просто від початку, а від самих-самих початків. Так? Воно набагато глибше, це слово «спокон віку». Можливо, мої пояснення трохи складні чи не цікаві для декого з вас, тому я їх залишу. Це біблісти так люблять аналізувати переклади, грецькі слова, так? Я їх залишу і спробую перейти до речей трішки простіших. І розпочну з легенди. Мені подобається одна легенда, яка говорить про навернення германських племен. Коли християнські місіонери прийшли і проповідували про Христове Євангеліє, то вожді германських племен серйозно поставилися до того, що вони почули від них. Вони разом зібралися у великому наметі, щоб обговорити подальші дії. Якщо ці люди кажуть правду, то її слід прийняти. Якщо ж ні, казали вони, то їх слід прогнати. Але як дізнатися, що потрібно зробити в цій ситуації? Ось цілий день вони дискутували над цим, аж на дворі запали сутінки. Якийсь час вони сиділи мовчки і дивилися на багаття, яке палало в центрі намету, оскільки слова закінчилися. І тут заговорив один з вождів і сказав: «Коли я дивився на вогнище, я зауважив, як до намету залетіла невелика нічна пташка. Вона залетіла через один отвір в наметі і вилетіла, облетіла кілька разів навколо багаття і вилетіла звідси через інший, протилежний отвір в наметі. Невідомо, звідки вона з'явилася, трішки з нами затрималася, і ми не знаємо, куди вона полетіла, куди вона зникла. Я собі усвідомив, каже він, що наше життя є дуже подібним до цієї ситуації. Ми приходимо на цей світ, невідомо звідки, живемо певен час у цьому наметі життя і зникаємо, тобто помираємо, йдучи невідомо куди. Якщо ці місіонери, каже він, зуміють доступно пояснити нам про нас, про наш початок, сенс життя і наш кінець нашого життя, віру, яку вони проповідують, слід прийняти і слід охреститися». Як здогадуєтеся, ці германські вожді зробили тоді правильне рішення, тому що охрестилися, так? Сьогодні ми не випадково з вами чуємо цей фрагмент Євангелії від Йоанна Апостола. Господь черговий раз хоче пригадати нам основні істини про наш початок, сенс існування і наш кінець. Про початок. Бог був споконвіку, і все з'явилося дякуючи Йому. Про це пригадує фрагмент Євангелії від апостола Йоанна. Він є початком Всесвіту, тому що Він був перед ним ще. Він є початком нашої планети. Він стояв на початку життя кожного з нас. Хочемо ми цього чи не хочемо? Подобається нам це чи не подобається? Цей факт слід прийняти. Прийми його, хоча і не дуже розумієш це. Не мусиш до кінця зрозуміти своє Боже походження, тому що наш розум, він дуже обмежений. Ти існуєш дякуючи Богові, бо Він дав тобі життя, Він тебе створив на свій образ і подобу, а це означає, що ти маєш безсмертну душу, розум і вільну волю. І лише Бог вирішує, чи тобі народитися, чи ні. І лише від Нього ти отримала своє життя як найцінніший дар. Наше життя бере свій початок від Бога, і дуже важливим, коли говоримо про початки, є факт нашого хрещення, тому що хрещення є також нашим початком. Хрещення змиває первородний гріх і робить тебе всиновленим сином чи донькою Бога. Воно є початком наших стосунків, наших відносин з Богом. Більшість українців, як ми знаємо, охрещені. У нас є в нашому народі ця свідомість, що дітей слід хрестити. Хтось
зробив за нас зазвичай цей крок, коли ми були дітьми, наші батьки, наші хресні, охрестили колись нас. Вони зробили за нас цей вибір, вони зробили перший крок, початок у напрямку до Бога. Яким є продовження? Чи я практикую свою віру? Це про початок, про кінець. Бог є нашим життям, пригадує апостол Йоанн, і Бог є нашим світлом. Бог знаходиться не лише на початку нашого життя, але Він є поряд протягом життя, і Він чекатиме нас після смерті. Земне життя дається нам лише один раз, і його слід прожити так, щоб зустріч з Ісусом після смерті була для нас радісною подією, а не причиною нашої паніки. Слід так жити, щоб протягом життя Ісус став твоїм найближчим другом. Для цього слід читати Святе Письмо, щоб розуміти Його волю. Слід молитися, тобто з ним слід розмовляти, молитва – це розмова. Слід відвідувати храм, тому що у храмі ми можемо почути теж слово, але прийняти його пресвяте тіло. Слід виконувати його заповіді, особливо заповіді любові до Бога і ближнього, бо вони є такими вказівками і критерієм потім, чи ми зможемо знайтися в небі, чи ні. Хтось каже, заповіді є таким кримінальним кодексом потім для нас, так? Щоб потрапити до Бога після смерті, мало знати про Бога. Кожен з нас щось про Бога знає. Його слід знати особисто і виконувати Його волю. Є така гарна притча про стареньку жінку. Біля воріт раю чоловік у білих одежах зустрічав померлих. «Хто ти?» – питає цей чоловік у білих одежах першого померлого. Той відповідає, «Я той, котрий знаю все про Бога. А Христа ти знаєш? Звісно, знаю, бо я теолог, так, чи богослов». Приходить наступний померлий, знову, «Ти хто? Я священник. А чи ти знаєш Ісуса Христа?» – питає він його. «Звісно, що знаю, я ж сказав тобі, що я священник». І тут приходить проста, скромна бабуся. І знову цей чоловік у білих одежах питає її, каже, «Ти хто?» «Я просто жінка», відповідає та. «Молюся людям, молилася, людям допомагала, нічого особливого не робила». І цей чоловік у білих одежах питає, каже, «А Христа ти знаєш?» А вона відповідає, каже, «Господи, хто ж тебе не знає?» Так? Ось. Від цього залежить, так? Подружившись з Христом під час нашого життя, так? Потім ми впізнаємо Його, коли станемо перед Ним, чи не впізнаємо. Так. Світло у темряві світить, каже сьогодні апостол Йоанн. Ісусове навчання є світлом серед гріховної темряви цього світу, і без нього не обійтися. Якщо відкинути Христове навчання, Христову Євангелію, важко буде зустрітися з Богом, тому що у Святому Письмі ми можемо дізнатися, як це зробити. Йоанн також нам пригадує, апостол каже, світ не пізнав Христа, так? Хоча світ зобов'язаний своїм існуванням Христу, який був на початку всього, або спокон віку, так, як гарно переклали. Ось. Світ зовсім не зацікавлений у тому, щоб тебе познайомити з твоїм Богом. Світ говорить, їж, пий і веселися. А Господь, як сонячний промінь, знову і знову пробивається у темряву твого життя через якусь подію, пригадує про себе, через якусь думку, яка прийшла, через людину, через цікаву книжку, чи, можливо, християнський або не християнський фільм, через твій прихід до храму сьогодні, так, через трансляцію Святої Меси по першому національному чи по католицькому телебаченню з цього храму. Що ти зробиш з цим промінчиком? Впустиш його до свого серця чи чекатимеш на наступний? Господь чекає на твоє навернення. Скільки йому ще слід чекати? Є така гарна притча, яку ви всі знаєте, але вона тут дуже доречна.
і розповім для тих, хто її не чули, почують вперше. Одного разу з гнізда орла на схилі високої гори скотилося в нижню долину одне яйце. Його підібрав фермер, який там проходив, і підклав в сараї своєї курки-несучки, яка висиджувала на той час яйці. Незабаром з'явилися курчата, а одночасно з ними, з яйця, вилупився також і малий орел. Він ріс разом з курчатами і через якийсь час навчився робити все, що робили курчата, пізніше кури. Він вмів куткудакати, копатися в землі, шукати черв'яків. Він навіть бив крилами іноді і намагався злетіти на кілька сантиметрів до нижніх гілок чагарників, як це робили інші кури. Орел вважав, що він не був ніким іншим, як куркою. Він любив свій будинок, свою курячу сім'ю, але дух його був неспокійний, бо кожного разу, коли він дивився в небо і бачив, як у небі там ширяють могутні орли, він мріяв злетіти і полетіти разом з ними. Але коли він говорив про це іншим курам, то кури сміялися над ним, кажучи, що він не може літати як орел, тому що він створений бути куркою. Ось. І орел повірив їм. Незабаром він навіть перестав мріяти про те, щоб літати і дивитися в небо. Так орел жив і помер куркою, тому що думав, що він курка. Мораль цієї притчі така, що ми з вами створені Богом, так, від Нього беремо свій початок. І ми створені для Бога, ми створені для неба, ми створені бути орлами, а не курми. Твій початок у Бозі, твій кінець – це зустріч з Ним. Хочеш ти цього чи не хочеш? Повірити Богу і жити Його заповідями – це усвідомити собі, що ти орел. І колись орлом предстати мусиш перед Богом. Повірити світу і жити за Його правилами – це відкинути Бога, відкинути своє покликання. Це прожити життя як курка, яка нічого не бачить поза своїм подвір'ям, огорожею, черв'яками. Коли життя закінчиться, нам ще раз скажуть, що до неба пускають лише орлів, а не курей. Усвідомо пригадаємо собі наші початки сьогодні, дякуючи апостолу Йоанну, і наше закінчення цього життя. Воно є з Бога і є у Бозі. Хочемо ми цього чи не хочемо. Амінь.